Скажіть, будь ласка, чи чути? Друзі, повідомте, чи ви мене чуєте. Добре, дуже поганий зв'язок. Вийшов на вулицю. Чути, добре, все, поспілкуємося пару хвилин. Ми в стрію, у нас усе добре. Хлопці п'ють каву, вечеряють, спілкуються зі стріянами. Я хочу з вами трошки поспілкуватися. Дивіться, почну зі стрія. Люди, ми будемо тут, біля їдальні, ще хвилин 10. Добре, я бачу, дякую. Ми будемо тут ще 10 хвилин, якщо хтось хоче, під'їжджайте. До речі, повідомлю вам таку детальку смішну. Ми з братом навчалися колись у цьому стрийському технікумі, користуючись нагодою, перекладаю привіт усім викладачам. Далі до справи. Дивіться, я свідомо майже практично не заходжу у Фейсбук. Подивився, що в мене на сторінці є виступ хлопців військових із РПС. Я навіть не знаю, що вам на нього відповісти. Вони питають нас про рух нових сил, про Михайла Саакашвілі. Я не буду нічого говорити, я нічого не знаю, що воно буде. У нас є бачення, як ми хочемо це зробити. Далі все буде вирішуватися не нами, нам... Якщо Бог допоможе все нормально доїхати завтра до Києва, рішення будемо приймати спільно зі всіма людьми, які приїдуть туди, які нас підтримують, які підтримують Україну. Скажу тільки дещо з минулого. Дивіться, я вже говорив це, дозволю собі себе повторити. Ми з 14-го року, я говорив, були кожну річницю на Майдані, в 16-му році. Після того, як у Львові анонсували військові похід на Львів, не для того, щоб порозмовляти, попередивши нас, щоб ми взяли на 3 дні продуктів, наметів, що ми йдемо вирішити в першу чергу долю полонених хлопців із добровольчих батальйонів. Ви пам'ятаєте, чим це все закінчилося? Ми додому не поїхали, ми стали біля стели, там, де був намет, і саме хлопці з РПС, тоді нам практично невідомі, керували тим процесом, ми їх підтримували, ми ночували там 2 ночі. Я поважаю цих людей. Я скажу більше, ми були в Краковці щодо Михайла Саакашвілі. Це хороший реформатор, ми поважаємо цю людину. Більше того, він був колись навіть у нас на Тячівщині. Ми ганяли по Шегені, по цих Краківцях, ми були у Мостиську. Ми доклали максимум зусиль, щоб ця людина заїхала в Україну, щоб допомогла нам навести тут порядок. Ми були на всіх маршах, на які він закликав. Я особисто виходив із табору в руку визволення, із військовими. Це все є у мене на сторінці. Нас, нема про що питати. Ми такі, як ми є. Я вже говорив, 18 числа, коли нічого не відбулося, ми приїхали додому злі. Ми хотіли би вже щось... Просто боїмося, що ми втратимо шанс. Сьогодні ми їдемо до Києва. Дивіться, на чому хочу звернути вашу увагу. Я хочу подякувати, дійсно подякувати, тому що я вважаю, що це дуже правильно. Усім лідерам, усім із топ-десятки кандидатів, які претендують на перші місця, на посади президентів, що вони... поки що не зробили жодної заяви по відношенню до нас. Це все правильно. Чому? Тому що воно може тільки зашкодити справі. Я сподіваюся, що й далі вони не будуть нічого говорити. Хочу звернутися до всіх українців. Люди, завтра в 10 годин біля Верховної Ради
Ви потрібні нам не як прихильники, не як члени політичних сил, а як звичайні громадяни України. Давайте на неділю забудемо про політику. Я вас просто, ну, благаю, якщо хочете. У нас є можливість дещо змінити, все змінити. Все будемо вирішувати разом. Що ще хотілося б сказати? Дивіться, їхав в машині, просто згадав. Звертаюся до мам, до матерів, хлопців, військових, які служать у Національній гвардії. Пригадуючи собі події 2014 року, коли хтось, я по нинішній день так само, як і ви, не знаю, хто це зробив, розстріляв Небесну Сотню і військових. Ті хлопці з внутрішніх військ, срочники, які стояли в перших рядах, вони дійсно не знали достеменно, що там відбувається. Тепер, коли починалося от 17-го, 10-го, 17-го події біля Верховної Ради, коли розбили ми цей наметове містечко, я багато разів спілкувався з хлопцями з Національної гвардії. Вони, багато з них, ну не то, що багато, всі підтримують, всі розуміють, ніхто з них не збирається нічого робити. Правоохоронці. До речі, закарпатським правоохоронцям з мого боку можу подякувати, ми звідти виїхали, ніяких перешкод з їхнього боку не було. Нас постійно супроводжував один автомобіль. Що це було за машина, ми не знаємо. Я можу тільки догадуватися, що це хтось був із них. Вони, не, враховуючи, що не створювали нам жодних перешкод, я думаю, що вони навпаки забезпечували нашу безпеку, відповіли на наші заклики, це все. Я сподіваюся, що це все саме буде відбуватися вздовж дороги. Але наша сміливість і безпечність тут недоречна. Ми вас чуємо, ми розуміємо, добре, ми дослухаємося до ваших порад і розіб'ємося на декілька груп. Ми будемо тримати між собою зв'язок, прізвище людей, з чиїх стрімів, чиїх ефірів ми будемо виходити, ви знаєте. Я вам їх повторю для тих, хто не знає. Це Михайло Токар, Діма Світлик, Паша Павлов. Вони, будь-хто з них може вийти на прямий ефір. Може статися так, що моя сторінка просто перестане працювати. Нічого, я буду виходити з їхніх стрімів. Ключове, ми вже все зробили. Нам головне, щоб завтра були люди мирні. Ми не збираємося, ще раз кажу, ні в кого нічого захоплювати. Ми перші не будемо нічого починати. Ми дамо Верховній Раді час для того, щоб вони взяли на себе відповідальність і прийняли рішення, які ми будемо в них вимагати. Далі все буде розвиватися, ну, я не можу поки що це говорити, але я вірю, що все буде добре. Українці, дивіться, завтра вирішується наша з вами доля. Я не хочу вас ні про що просити, я нічого вам не винен, ви мені нічого не винні. Ми їдемо, ви знаєте для чого. Добре, на цьому я буду закінчувати. Звертаюся ще раз до львів'ян. Ми будемо приблизно через півтора години. Виїдьте, будь ласка, на об'їзну трасу. Я не буду говорити, на яких саме заправках. Ми заправлені. Не обов'язково їхати з нами в колонах. Просто будьте, спостерігайте за нами. Ну, якщо вже дійсно ми самі собі не належимо, то допоможіть нам безперешкодно добратися до Києва. Все буде добре. Закінчую, іду до хлопців, не переживайте, вони всі є. Дали мені самому трошки з вами поспілкуватися. Ми вас всіх любимо, поважаємо, у нас все вийде. З Богом, щасливо до слідуючого ефіру. Це буде у Львові. Десь, я думаю, скорше всього, що це буде на перехресті виїзду з міста і об'їзної. Ну, орієнтовно там. Все, доброї ночі, закінчую. До слідуючого зв'язку.